Дорогі друзі, бажаю всім здоров'я. Хочу давно вам показати продукти, як ми получаємо і що ми получаємо на наших хлопців, які продукти. Так, поїхали. Так, дивіться. Сітка яблук, олія, цибуля, картошка, морква, капуста. Потім трошки помідор, чесник, лимон, там банани. Денька і це волонтерське. Так, поїхали далі. Хліб. Отут кетчуп. Отаке все. Кава, какао, цукерки, сок. Молоко. Ще молоко. Ще олії трохи. Риба, хек. Сир. Масло. Тут чай і батончики пацанам на позицію. Ящик колбас. Ви всі кажете, де воно береться. Ось ось. А це все видає ЗСУ. Колбаса, шинка, молочна на олів'є, сардельки, сосиски. Потім на позицію паштети, персики, тут тушонка і ще тушонка, сардіна. Йдемо далі. Тут крупи, помідори, огірки, ананаси, томатний сок такий, гриби. Тут в нас йдуть ящик заморожених ножок. Свинини нема, довезуть пізніше, бо ще нема. І це йде коржики. Вафлі, вівсяні і ще якісь там, навірно, бублики. Ось так ми получаємо продукти. Хто хотів бачити? Це Чуча. Всього всім гарного дня, мирного неба над головою. Разом до перемоги. Слава Україні!